І вже за кілька днів українці почнуть отримувати нові збільшені платіжки за електроенергію за червень. Адже тариф, нагадаю, зріс із початку літа і тепер становить 2 гривні 64 копійки за кіловат. Наскільки в середньому зміняться суми і чи допоможе підняття тарифів швидше відновлювати енергосистему України? Про це, власне, і поговоримо із Фарідом Сафаровим, заступником міністра енергетики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Фаріде. Доброго вечора. Пане Фаріде, отже, з 1 червня тариф на електроенергію зросли. Розкажіть, будь ласка, наскільки в середньому змінилися платіжки? Насправді зміни не дуже істотні. В середньому кожна родина буде сплачувати десь орієнтовно на 250 гривень більше, ніж платила до цього моменту. Але причиною зростання цих платіжок є, звісно ж, повномасштабна і неспровокована агресія Росії проти України, постійні обстріли енергетичної інфраструктури, ураження 24 об'єктів генерації електроенергії, половини підстанцій системи передачі, майже 43% магістральних мереж. І оскільки відновлювати всю цю інфраструктуру необхідно, аби наступний осінній зимовий період, тобто наступний опалювальний сезон, був не таким важким, як попередній, враховуючи все це, нам необхідно було підняти тариф для того, щоб мати кошти на відновлення енергетичної інфраструктури. А скажіть, будь ласка, ви вже заговорили про збитки, які завдали російські обстріли. А який розмір, от, власне, цих збитків по відношенню до енергосистеми? І чи вирішать от підняття тарифів проблему відновлення енергосистеми в країні? Через постійні обстріли, через більш ніж 1000 ракет і дронів, які були випущені по енергетичній інфраструктурі, ми тимчасово втратили 44% атомної генерації, 78% потужності ТЕЦ, 66% блочних ТЕЦ, майже 75% вітрової генерації. Все це призвело до того, що загальна оцінка втрат енергетичного сектору і сума, яка необхідна на відновлення, була прорахована міністерством спільно з Світовим банком і сягнула більш ніж 11 мільярдів доларів. Тільки на цей рік нам необхідно приблизно 2,2 мільярди доларів для того, щоб відновити енергетичну інфраструктуру. Ми розпочали наймасштабнішу ремонтну кампанію за всі часи незалежності і, в принципі, під контролем Міненерго здійснюються всі ремонтні роботи на всіх генеруючих підприємствах, відновлюється інфраструктура, і якщо не буде подальших серйозних обстрілів, наші славні сили ППО зможуть відбивати їх, то, в принципі, ми очікуємо, що ми вийдемо на початок опалювального сезону з повноцінно та ефективно проведеною ремонтною кампанією і не будемо вже відчувати на собі ті відключення, які були минулої зими. Ті кошти, які прорахував Світовий банк на відновлення нашої енергетичної системи, ми зможемо зібрати ці кошти власними силами? Чи все-таки доведеться брати гранти і кредити? Насправді, ми вже розпочали цю роботу. Є декілька блоків взаємодії. Це і отримання матеріальної допомоги, тобто обладнання та матеріалів до нашого хабу, який створило Міністерство енергетики. Є окрема лінія, яка опрацьовується спільно з Єврокомісію – це фонд підтримки енергетики, в який вже поступило 165 мільйонів євро. Є окремі кредитні програми, які отримують великі або генеруючі компанії українські державні, або оператор системи передачі, тобто НЕК «Укренерго». А також є гранти і, наприклад, нещодавно було підписано з Міжнародним банком реконструкції та розвитку грантову угоду на 200 мільйонів доларів, які виділяються «Укренерго» для того, щоб вони встигли відновити свою інфраструктуру і магістральні лінії. Як ви вже зазначили, що багато факторів впливають на стабільність нашої енергосистеми, але якщо росіяни продовжують активно обстрілювати наші енергетичні об'єкти і ми не зможемо справлятися з відновленням, чи вплине це знову на тариф? Насправді у уряду чітка позиція, що тарифи не мають змінюватися, це соціальна політика уряду, але та ситуація, яка виникла в енергетиці, була безпрецедентною, і тому це вимушений крок, аби державна генерація могла відновитись до початку ОЗП. Це питання не про фінансову підтримку державних чи приватних енергетичних компаній, це суто про
ту ліквідність, яка необхідна для того, щоб продовжувати і здійснювати ремонтну кампанію. Тому навіть, скажімо так, не будемо загадувати наперед, не будемо робити жодних прогнозів, але якщо все буде складатись на і на енергетичному, і на військовому фронті так, як треба, то, в принципі, ані відключення, ані підвищення тарифів, тим паче, не передбачається. Ви вже зазначили, що сподіваєтеся, що до опалювального сезону підготуєтеся, але якщо от зараз проаналізувати у цей проміжний проміжуток, як ви оцінюєте відновлення енергосистеми? Ми, скажімо так, навіть бачимо випередження по тим термінам, які ми встановили. Тобто деякі генеруючі компанії встигають робити ремонтні роботи навіть раніше. Тобто блоки генеруючі виходять в повноцінну роботу навіть швидше, аніж це було заплановано. Тому можу сказати, що та ремонтна кампанія, яка здійснюється наразі під керівництвом контролю міністерства, проходить дуже вдало. Дякую вам дуже, пане Фаріде, за цю розмову, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, а нашим енергетикам за те, що вони роблять для нас і за їх роботу героїчну. Дякую вам дуже, гарного і спокійного вам вечора. Це був Фарід Сафаров, заступник міністра енергетики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.